Кількість зачеплених коронавірусом в Україні зростає. За минулу добу зафіксували 62 нові випадки, 9 із них – перші для Рівненщини. Відтак, станом на ранок 27 березня хворих уже 218, повідомлень про підозру на COVID-19 – 1401. Четверо українців одужали. Також МОЗ України оприлюднило статистику хворих на коронавірус за віком. Більшість пацієнтів – це переважно люди віком від 30 до 49 років – 38%. Ще 30 – від 50 до 65 і всього 6% серед пенсіонерів. Багато хворих і серед молоді – 17%. Це свідчить про те, що старша вікова група все ж таки прислуховується до порад Міністерства охорони здоров'я, уряду, виконує карантинні заходи і обмежує свою мобільність. Ми не повинні допустити повторення ситуації, яке є в Італії, яке є в Іспанії, яке відбувається в Франції. Наше з вами завдання зараз – обмежити свою мобільність, обмежити контакти і самоізолюватися. В усьому світі за один день на COVID-19 захворіло ще 60,5 тисяч людей. Загальна кількість інфікованих перевалила за півмільйона. З них майже 125 тисяч одужали, 24 тисячі померли. Сполучені Штати вже обігнали Китай. За останню добу захворіли 14 тисяч американців. Загалом хворих у США – більше 82 тисяч. У тому ж Китаї трохи більше 81 тисячі та жодного нового випадку інфікування. Чого не скажеш про Італію. Там зареєстрували ще 6 тисяч хворих. Вона є третьою країною, де коронавірус розповсюджується найшвидше. Кількість хворих перевищує 80,5 тисяч. І щодо карантинних обмежень за кордоном. В Індії громадянам заборонили виходити з дому 21 день. Порушників режиму поліція б'є палицями. Такі ж заходи вжили і у Бірмі. Давай, давай, остався, біля. Біля, біля, біля. Барить дикі тіне. Мери міст Італії навпаки спробували особисто переконати мешканців залишатися вдома на час карантину. Ось їхні емоційні звернення. Куди ви постійно йдете зі своїми собаками? У них що, постійне нетримання? Ви повинні залишатися вдома. Хіба ви не розумієте, що вмирають люди? Більше 400 людей в день по всій країні вмирає. Мене це не хвилює досить. Якщо недостатньо виданих указів, тоді будемо вдаватися до сили. Великобританія теж на карантині з 23 березня. Англійцям наказали залишатися вдома протягом 3 тижнів. Виходити можна лише за гострої потреби. Заборона стосується і масових зібрань. Усі осередки культури, освітні заклади, ресторани та крамниці, які торгують товарами не першої необхідності, зачинені. Порушників цих правил поліція штрафуватиме. Нагадаємо, що уряд країни спочатку не планував жодних обмежень. Кількість загиблих від коронавірусу сягнула 463 осіб, інфікованих майже 10 тисяч. Серед них і прем'єр Британії Борис Джонсон. У мене легкі симптоми коронавірусу, а саме висока температура і тривалий кашель. Лише завдяки порадам головного лікаря я пройшов тест, результати якого виявилися позитивні. Тож я самоізолювався і працюю вдома. До кінця дня 27 березня закриють державний кордон України у зв'язку із надзвичайною ситуацією, яку запровадив Кабмін 2 дні тому. Президент Володимир Зеленський каже, про громадян України, які не встигнуть повернутися і залишаться поза її межами, будуть піклуватися дипломати. Про жодного українця, який залишиться за кордоном, ніхто не забуде. Ми поступово повертатимемо вас за кордон, але з урахуванням епідемічної ситуації у місці вашого перебування, а також рівня забезпечення необхідними засобами та готовності медичної системи до вашої обов'язкової ізоляції. І вже маємо перші проблеми на кордоні з Польщею. На пропускному пункті Корчова-Краківець. Черги і тиснява утворилися через посилення заходів безпеки прикордонниками. Тепер за найменшої підозри на хворобу пасажира одразу відправлятимуть на перевірку.